Прокинувся. Зараз будемо їхати. Випробувати аплікатори на сивулку. Тобто у нас є два варіанти. Один Єтер заводський. А інший у нас виходить аналог. І зробили. Зараз їх покажу. Так. Ось у нас оригінальні єтерівські. Ось аналог. Ось. Зараз поставимо на сівалку джендірку. 7000-ку. І подивимося. В принципі, позавчора пройшов дощ. Досить такий великий. Думаю, міліметрів 20. Подивимося, як себе покажуть. З одної сторони поставимо американський, оригінальний, з іншої сторони дублікат, так сказати. І подивимося, як вони працюють. Це мені не суперник. Так, приїхали до сівалки. Зараз будемо встановлювати. Знімемо цю прикотку. І поставимо зразу з нашим вкупі. І поїдемо в поле випробовувати. Зняли стару прикладку із сівалки. І встановлюємо. Ми в зборі вже. Взагалі-то стара прикладка має сюди ставати, на це місце. У нас була в зборі, ми перекручуватися не хочемо. Тобто буде зразу це. Тобто на сантиметрів 30. Стає довша сівалка, ну, в плані додається конструкція. Зараз будемо ставити аплікатори. Один оригінальний і копію українську. І під'їде трактор і поїдемо в поле. Поставили повністю аплікатор. Суть яка? Тут кетон стоїть, бо вноситься ЖКУ, а тут буде КАС вноситься, тобто азотне живлення. Тут фосфор, калій, прямо в рядок, щоб доступно було. Тут азотне живлення. Ось це у нас український, якби, аплікатор. А ось Єтер. Оригінал. Ну, подивимося. Поки що без підключення. Розставили на максимальну ширину. Подивимося. Можна звужити. Тобто буде десь сантиметрів 10 вноситься. Зараз десь 15 внесення йде. Чекаємо трактор, якби приїжджаємо на випробування. Ось так на фоні воно виглядає. Ось звичайна секція, да? Для порівняння. Ось приставка з аплікаторами. Якось так. Чекаємо трактор. Так, поставили трактор на місці. Спочатку заїдемо в город, спробуємо на городі, а далі вже поїдемо на кукурудзу, на поле, будемо пробувати. Дощ вчора був. Мокро тут, да, полігон випробуємо, полога є, зараз будемо дивитися. Випробування в городі.
Хай стави. Так, дивись, бо може... Зараз піднімемо, опустимо ножі, трохи нижче, щоб йшли. Виходить, що це сильно глибоко йде? Виходить, диск йде, а цей в висоті гуляє, тобто він не в землі. Временами він в землі, а временами ні. Зараз ми його опустимо нижче, переведемо і подивимося. Змінили глибину, стояла тут, запустили сантиметрів-два, опущено. Так, тікайте, бо ще опуститься цей, хоч і заштовхнули. Тепер краще, там не опускали. Опущено. Переїхали на поле, інше кукуруза, почистив. Пройде трохи вперед і між рядя візьме. Розвертачі тут не поможуть. Не розрізає волога сильно.
лядя, то нормально. Виходимо поміж лядю. Не зативається. Тут воно набивається, очищається, перерізається. Воно не дуже хорошо робить, ну це, звісно, нуль вологи. Прям геть вологий. Очевидно, наутіль. Наутіл не наутіл. Тут не наутіл, но червяки теж є. Якось так.